Шалом і ласкаво просимо на програму Звіхавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Ми Вивчаємо книгу Рут майже два місяці. Ми часто називаємо її книгою Рут. Але Я чекав до цього останнього заняття. Останнього заняття за книгою Рут. щоб сказати вам, що ця книга не книга згідно з юдаїзмом. Ні, ми називаємо її Мегіла. Чому? Сувій рути. Слово Мегіла, як ми називаємо Сувій, походить від слова, яке означає звивати, скручувати, «згортати сувій, але є також і інше важливе значення назви Мегіла. Воно також походить від слова, яке означає відкриття, розкриття чогось. І справа тут, ось у чому, книга за назвою Мегіла. Книги Мегілот зазвичай мають значимість для останніх часів. Нам не слід сприймати їх тільки як книги про минуле. Ага, ось що сталося багато років тому. Це чудово. Це важливо, це добре. Ні. книгу Рут. Ми називаємо Мигіла, бо вона відкриває важливу істину про останні часи. Коли я кажу про останні часи, я кажу про часи Месії. Я ділився з вами ймовірно три, чотири або п'ять разів за ці два місяці що книга Рут має месіанське значення, через які ми можемо довідатися більше про особистість месії та справу Месії. З Цими словами знову візьміть свої біблії. Розгорніть їх на книзі Рут, Четвертому розділі книга Рут. Четвертий розділ. Безсумнівно, Рут головна героїня цієї книги. Далі Боаз – людина, яка виконала акт відкуплення для того, щоб народити і виховати спадкоємця для померлого. І дозвольте мені просто поділитися з вами. Ми про це ще не казали в нашому вивченні книги. Рут Відновлення імені. І знаєте, що це персоніфікує відповідь Воскресіння. А чому Чому робиться акцент на відновленні імені померлого Що ж щоб показати нам зв'язок між відкупленням та воскресінням? Якщо ви маєте надію вічного життя, то вам необхідно вірити в Воскресіння. без Воскресіння немає вічного життя. Без Воскресіння немає досвіду царства. без нього ви не маєте надії на благословенне майбутнє. на майбутнє з Богом не маєте. Без Воскресіння знаєте, чого ви можете очікувати? Суду та вічного осуду тільки через Воскресіння і є зв'язок між відкупленням та Воскресінням. Тільки через ці дві речі ми можемо напевно знати. Можемо бути впевнені в нашому досвіді царства, який ми маємо. і ось що я хочу зробити на цьому останньому занятті за книгою Рут. Щоб ми зосередилися на Наомі, Хоча вона й не головна героїня, проте вона навчала та напоумляла Рут. Вона почала це робити, коли вони мешкали в Моаві. Можливо, вона й не мала наміру це робити. Але я багато разів ділився з вами про те, що Рут була жінкою віри. Вона прийшла довірив в Ізраїлевого Бога. Чому? найприродніша відповідь завдяки Ноомі. Вони були близькі, любили одна одну. і згадайте, що сказала Рут. Вона сказала, нехай Бог буде проти мене, якщо щось розлучить мене з тобою. з її свекрухою, крім смерті. Вона каже: я присвячена в усі дні. Які Бог мені дасть усе моє життя тобі, моя свекруха Наомі. А чому вона робить таке сильне твердження? Чому? Дуже просто бо Рут зрозуміла щось завдяки впливу Наомі на її життя. Рут прийшла до віри в Ізраїлевого Бога через життя Наомі, через її манеру поводитися, через її поведінку. Рут у певній мірі. Довідалася про слухняність Богові. Розумієте, довідатися, що таке слухняність. Довідатися, як слухати Бога, це велике благословення І Рут до певної міри навчилася цього. Вона не застосовувала до свого життя і розуміла, що Наомі підстава для цього, причина цього а тому була дуже вдячна їй. Почнімо з того місця, на якому ми зупинилися минулого тижня. подивіться разом зі мною четвертий розділ книги Рут. І почнемо ми з 16-го вірша. Бо в наступних двох віршах ми побачимо, що Ноомі відіграє важливу роль. 16-й вірш І взяла Наомі ту дитину і поклала її на коліна свої, і була їй за Леоменет. багато людей скажуть, що вона була її за няньку, нянчила її. Імовірно, думати так нерозумно. Звичайно, Бог може зробити все але нам уже пояснено, що Номі стара це її онук. Отже, ймовірність того, що вона стала йому нянькою, нянчила його не такий намір цього слова. ні, тільки довідавшись значення цього слова на івриті, ви можете застосувати біблійне розуміння до цього вірша. Бо слово оменет походить від єврейського слова вірити, тренувати дуже близько до значення в сучасному івриті наставник. тренер той, хто вкладає віру. Про це тут мова пізніше в новому заповіті. Звичайно, він написаний грецькою. Ми бачимо схоже слово наставник У посланні до Галатів Павло каже про те, як Тора закон є нашим наставником на певний час. і що робить Наомі вона навчає напоумляє цього юнака, який народився від Боаза та рути. Вона напоумляє його в Божих шляхах. Ось, що мені подобається в цьому. трансформація, яка сталася з Ноомі. Згадайте, коли вона повернулася до Віфлієму, вона була розчарована. відчувала гіркоту відносно свого життя, гіркоту щодо Бога. Вона сказала, не називайте мене наомі, що означає приємна, а називайте марою, бо Бог дав мені гіркоту. Його рука повернулася проти мене мені на зло. Чи це правда? Ні, неправда. Бог привів це покарання, втрати, смерть у її життя як наслідки неслухняності. Бог показує їй, що зробить її життя неслухняності але в цьому є і любов і співчуття. Чому? бо це приведе її до каяття. А що таке каяття? Це зміна. Зрозуміти цей принцип. Коли людина переживає відкуплення, воно принесе зміну в її життя. в її мислення та поведінку. Отже, Ноомі взяла це дитя після того, як дитя народилася, І ми читаємо це в 16-му вірші взяла наоміг і взяла наомі ту дитину і поклала її на коліна свої слово тут хек його можна перекласти як лоно, але нам треба щось розуміти. хек Авраам лоно Авраамове мова не про фізичні органи а про місце розташування. про груди. і хек набагато більше пов'язано з тим, що в грудях мається на увазі серце. Вона приводила його. Її намір був у тому, щоб привести його до віри, поділитися з ним своєю вірою. ось чому Наомі стала для нього оменет, наставницею, тренером, коучем. І зауважте, що тут сказано. «А сусідки назвали сусідки Наомі. а сусідки назвали ім'я йому, говорячи. Народився син для Наомі». Це її онук, але між цією народженою дитиною та Ноомі був дуже тісний взаємозв'язок. отже, сусідки кажуть і назвали ім'я йому Овет. А він, батько Єсея, Давидового батька. зверніть увагу на слово Овет. Знаєте, що воно означає? В цьому разі це ім'я Овет. але буквально це слово означає працювати. і це для того, щоб сказати нам щось, пояснити нам, що через цю подію Бог працює, Бог діє, Бог рухається. Овет, ця дитина щось робить. Буде результат божої роботи. і що це? Як нам це розуміти? що ж, ключ нам уже даний. Ми бачимо, що овет, батько Єсея, батька Давида, про скільки поколінь ми кажемо? Про три покоління? Чому про три? Чому тільки про три покоління? Бо три для мети розкриття чого. І що це відкриває нам? Це відкриває нам родовід. Дуже важливо, щоб ми це почули. Біблійний родовід. І що це? Подивіться 18 18-й вірш. А оце перецові нащадки. Перец породив гецрона. А гецрон породив Рама. А Рам породив Аміннадава. Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона, а Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида. І це вже двічі. Ми бачимо, що робиться акцент на кому, на Давиді. Ось що письмо відкриває нам. Ось що воно кричить нам. щось дуже важливе, а саме що Бог діє, щоб народився хто Давид і мова не лише про царя Давида. Міркуючи про Давида, ми маємо думати не лише про царя Давида, а й про Давидового сина. я кажу не про шломо, не про царя Соломона, а я кажу ось про якого Давидового сина. Про месію Єшуа. Перш ніж ми звернемося ще до одного місця письма, дозвольте, я поділюся з вами ось чим тим, що показує це місце письма, а воно показує родину. Родину, яка принесла суд, але це було передвіщенням значно страшнішого суду, результатом якого буде вічний осуд та відлучення від Божих обітниць. Але завдяки одній жінці, якій жінці, руті, оскільки вона зустрілася з Ізраїлевим Богом, відгукнулася в вірі, а віра привела її до слухняності. все змінилося, і Бог почав діяти. і наприкінці ми бачимо Давида, а що зробив Давид? У сьомому розділі другої книги Самоїла сказано, що Бог уклав з ним заповідь і цей заповіт про Давидового сина, який сяде на його престолі, назавжди, на вічно і всі згодні, що йдеться про месію. знову повернімося до тексту і прочитаємо ще раз вірші з 18 по 22. тут наведений рудовід. І що сказано? А оце перецові нащадки. А чому згадується перец? Чому він піднесений? відзначений у цьому місці письма? дуже просто. ми вже казали про те, що він син Тамари, первісток Тамари. А як Тамар завагітніла завдяки цій заповіді. Її бум яка міститься в 25-му розділі книги повторення закону. Це заповідь Тури, яку вона застосувала до свого життя. І ми бачимо тут, що Перец дав народження гецронові. Гецрон дав народження рамові. Рам дав народження Амінадаву. Амінадав дав народження Нахшонові. Нахшон дав народження Салмонові. Салмон дав народження Боазові. Боаз дав народження Оведові, Овед дав народження Єсеєві. Єсей дав народження Давидові. Сподіваюся, це звучить для вас знайомо. Чому? Розгорнімо ще одне місце. Подивіться разом зі мною: Євангелію від Матвія, перший розділ, саме початок. Ми бачимо тут, у Євангелії від Матвія, продовження книги Рус. Ця книга закладає підґрунтя ґрунтя історії про месію. продовження доброї звістки про месію без рути цього б не сталося таким чином. предвіщеним богом чином, тобто через рудовід, який він обрав. Отже, подивімося, і що ми тут бачимо? Євангелія від Матвія, перший розділ, перший вірш. Тут сказано «Родовід Месії Єшуа. і тут сказано, «Месії, сина Давидового, сина Авраамового. коли ми бачимо два цих імені син Давидів та син Авраамів, ми бачимо обітницю, і ми бачимо віру. Давид, обітниця заповіту про царство. і Авраам людина, яка ходила в вірі. Продовжуємо. Авраам дав народження Ісакові. Ісак дав народження Якову. Яків дав народження Юді та його братам. Юда в центрі уваги, не його брати, а він. Чому? Бо ми знаємо, що Месія піде з Юдиного племені. це ми довідалися з книги буття 49.10. Юда дав народження кому? Перецові. саме те про що ми казали в книзі Руд. дав народження Перецові та Зарі. Від Кого? Це два брати близнюки, але Перец народився першим для чого? Для того, щоб одержати перворідство І хто тут згаданий? Зауважте Тамар. Тамар, ця жінка, як і Рут, застосувала Боже слово до свого життя. Вона бажала слухатися Божих заповідей і тому.